З початку року на Тернопільщині уже зафіксовано 136 випадків кору як серед дітей, так і серед дорослих. За словами завідувачки відділення Державної установи «Лабораторний центр МОЗ України» в Тернопільській області Марії Павелєвої, нас очікує ріст захворюваності, тому єдиним засобом профілактики є і може бути лише вакцинація. На сьогодні імунізація вікових груп від 1 до 6 років становить майже 95%. Ці щеплення ще продовжуються і в січні місяці, тому що залишок вакцини на початок року це нас складало в межах 5700 доз. Відповідно, з кожним днем кількість вакцини зменшується, і тому що є величезна кількість бажаючих провести щеплення проти кору. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун на фоні складної ситуації з захворюваністю на кір у державі просить парламент на законодавчому рівні запровадити штрафну відповідальність за відмову від вакцинування, бо це наражає на небезпеку усіх. Жителі Тернополя, з якими ми поспілкувалися, розуміють, відмова від імунізації може призвести до негативних наслідків. Ми не відмовляємося. Моїй дочці буде от в травні 6 років. Ми чекаємо на цю вакцину, і вона в мене щеплена. Всі прививочки має від початку. Ми ні від чого не відмовляємося. Ми все щіпаємося і не хворіємо поки що ніякими оцими такими хворобами. Моя позиція — вакцинувати, але щоб вакцина була якісна. Бо є випадки, що діти гинуть і батьки отом відмовляються. Це, напевно, найперший фактор, те, що діти гинуть від неякісної вакцини. Ми, наприклад, купляли, державних прививок не було, ми всі прививки купили, і я напевно, що за те, щоб штрафували, і дуже проти того, що купляють довідки, підробляються все, і так що я підтримую. Я рахую, що вакцина – це захист від хвороб. Я рахую, що треба дітей вакцинувати. От я особисто записалася до лікаря на прийом, щоб зробити щеплення своїм дітям. Батьки хочуть якісної вакцини для своїх дітей, а також відповідальності медиків за різні можливі негативні наслідки від імунізації. У цьому переконана тернопільський адвокат Тетяна Семусь. На її думку, це комплексна проблема, яку давно потрібно вирішити. Щодо штрафних санкцій, то про це говорити рано. Законопроект є законопроект, він не є законом, допоки він не прийнятий за цей законопроект. Якщо держава запроваджує відповідальність за невакцинування, держава автоматично повинна запроваджувати відповідальність за усі можливі ризики, наслідки і ускладнення, і ці ризики класти на плечі держави. Оскільки першопричиною того, що зараз ситуація така з низьким покриттям відсотковим щеплених громадян, зокрема дітей, вона зумовлена, зокрема, і в першу чергу, це ні для кого не є секретом, величезною кількістю випадків негативних реакцій, також ускладнень після вакцинації, які жодним чином не визнані системою охорони здоров'я, до ліквідації наслідків, яких в кожному конкретному випадку з кожною конкретною особою, дитиною, держава не доклалася жодним чином, і відповідно, виходячи з цього, люди приймають рішення не вакцинувати, оскільки вони не впевнені, що ризики і наслідки не будуть негативними. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.